В Ужгороді стартував чемпіонат Закарпатської області з кікбоксингу та відкритий турнір «Кубок Карпат» зі змішаних єдиноборств. У Подіюні змагання триватимуть 2 дні. Помірятись силами приїхали близько 200 спортсменів. Зі Львову, Ужгорода, Тячева, Берегова, Хуста, Мукачева, Іршави та Перечина. Наймолодшим учасникам 6 років. Вони демонстрували силу і вправність, навіть попри те, що змагалися вперше. Мені 7 років і я це вже вдруге на змагання. Це дуже інтересний вид спорту – кікбокс. Кікбоксинг – спорт видовищний і травматичний. У ньому сполучається техніка і правила боксу з прийомами східних єдиноборств. Удари ногами, підсічки та китки. Серед учасників чемпіонату Закарпатської області з кікбоксингу будуть відібрані всього 10 найкращих спортсменів, які представлятимуть край на чемпіонаті та Кубку України. Ми організовуємо відкритий турнір області по кікбоксингу для того, щоб зробити відбір і зібрати команду Закарпатської області і повезти на Україну. Участвують команди Тячів, Іршава, Ужгород, Хуст. Хочу досягнути багато яких результатів, хочу побувати на чемпіонаті України, якщо виграю чемпіонат Закарпатської області. Потім, можливо, чемпіонат Європи і чемпіонат світу.